На різних інтернет-ресурсах попередньо з'являлася інформація, що з 18 серпня на привокзальній площі у Мукачеві почнуть ремонтні роботи дорожнього покриття. Але, як бачимо, справа так і не зрушила з мертвої точки. Встановили лише дорожні знаки. Ну, поки що тільки знаки розложили і закрили їх. З якого часу почнуть роботи, не знаю. Водії обурені, адже стан дорожнього покриття безпосередньо впливає на авто. Кажуть, що чули про ремонтні роботи, але зрушень не помічали. Таксисти нарікають, що біля вокзалу бракує місць для паркування. Треба вже давно було прийняти, але знаки зробили, а дорогу не роблять. Ну то чого, чим діло, чого задержують так? Це вже треба було років 5-10 тому зробити. Та не видите, в якому стані воно? Ну. Тут йдуть, вже і лошаді ся путають по дорозі. Ну, її, наскільки знаю, мають ремонтувати, так? Да? Ну, одне, що в новому проєкті дуже мало парковочних місць. А зараз, звісно, вона в жахливому стані. Так що, якщо будуть проєкт цей втілювати в життя, краще, щоб зробили більше парковочних місць і не забули за парковочні місця для інвалідів. Тут встановили лише дорожні знаки. Проте і ті накрили поліетиленовою плівкою. Ну, та поки що ні, але я думаю, що вони роблять предподготовку якусь або що. Ну, так мало знаків на класи, треба вже діяти, щось робити. Йде зима, дощі підуть, у дощі будуть класи, воно п'ять проляже. То по центру видно, де як ложили і коли ложили. Чому ремонт досі не починають, залишається загадкою до сих пір. Мукачівці лише здогадуються про причини затримки. Місцева влада, вона б хотіла, щоб він був зроблений і місцеві жителі і туристи були задоволені. Але щось заважає, питання що? Ну, я не знаю, тут що заважає. Можливо, ну, питання не в грошах, я так розумію, гроші виділені. Відповідно, питання до підрядника. Чи, ну, я не знаю, тут юридичні моменти потрібно дивитися, чому воно не зроблено. Але сподіваюся, що найближчим часом буде зроблено. Дякую. Коли ж все-таки відремонтують привокзальну площу, достовірно невідомо. Та жителі та водії вже з нетерпінням очікують нового покриття. По-перше, що бачать туристи – це вокзал. Тому варто звертати увагу на такі важливі для міста об'єкти та почати нарешті обіцяний ремонт.